на вашу думку, якою має бути мобілізація в Україні? Складне питання, але вважаю, що це потрібно бути за бажанням людини. І, мабуть, потрібно пригортати до нас з інших країн вже якісь миротворчі контингенти. Тому що це не тільки наше питання, а питання взагалі Європи. У всіх різний стан здоров'я, різний стан сімейне положення і так далі, і так далі. Є люди, які у силу своїх фізичних проблем не можуть цього робити, я це розумію. Такое, как ее сейчас приняли. Такая жизнь у нас, к сожалению. Мобілізація, ну як, якою повинна бути? Щоб всі пішли разом і вигнали нарешті цю сволоту звідси. Як думаєш? Щоб вони потім не воювали.